Доброго дня! Вас вітає кафедра загальної практики сімейної медицини та внутрішніх хвороб Запорізького державного медичного університету. Я, Антипенко Ольга Олександрівна, представляю вашій увазі відеолекцію на тему розпитування і огляд хворого та його роль в оцінці загального стану пацієнта, догляд за хворими з гарячкою. Відеолекція призначена для здобувачів ступеня магістра, студентів другого курсу, третього медичного та другого міжнародного факультетів спеціальності стоматологія за програмою дисципліни «Догляд за хворими. Практика». Що ж, на даному слайді ви бачите план нашої відеолекції. Що ж ми з вами розберемо? По-перше, це роль розпитування хворого у діагностичному процесі. По-друге, це історія хвороби та її схема. Наступний пункт – це загальний огляд хворого і термометрія, методи вимірювання температури, дезінфекція термометрів і методика вимірювання температури тіла. Догляд за хворими з підвищеною температурою тіла. Мета лекції – по-перше, це засвоїти навички розпитування пацієнта, так і навчитися вести і направляти бесіду, правильно будувати розпитування для отримання максимально повної картини хвороби і життя пацієнта. Вміти збирати і деталізувати скарги, будувати розпитування анамнезу хвороби, функціонального статусу та проводити розпитування анамнезу життя. Також потрібно засвоїти правила обстеження шкірних покривів, придатків шкіри і видимих слизових оболонок. Вміти вимірювати температуру тіла, а також знати правила догляду за хворими з гарячкою. Розберемо з вами основні поняття нашої відеолекції. Перше – це анамнез. Анамнез від грецького означає пригадувати. Цим терміном ми позначаємо сукупність відомостей про пацієнта і розвиток захворювання, що отримує лікар при опитуванні самого хворого. Наступний термін – це загальний огляд. Це огляд усього тіла з голови до ніг, незалежно від локалізації патологічного процесу. Пальпація – це клінічний метод дослідження, фізикальний, який заснований на обмацуванні поверхні досліджуваного органу та виявленні різних його властивостей за допомогою дотику. Наступний метод фізикального обстеження хворого – це перкусія. Перкусія проводиться шляхом постукування кінчиком вказівного чи середнього пальця по поверхні тіла, метою якої є визначення розмірів і меж внутрішніх органів. Наступний метод – це аускультація. Від латинського – вислуховувати. Аускультація – це вислуховування звукових феноменів, пов'язаних із діяльністю внутрішніх органів, і застосовується для оцінки їх діяльності і діагностиці їх порушень. Наступний термін – це антропометрія, дуже важливий клінічних умовах, за допомогою якого визначається ріст, маса тіла, ширина плечей, коло грудної клітини, а також життєва ємність леген. Термометрія. Термометрія – це сукупність методів і способів вимірювання температури. Дуже важливо знати такий термін, як термопродукція. В основі термопродукції лежать хімічні процеси обміну речовин у печінці і м'язах. Лихоманка. Лихоманка – це стан організму, що характеризується високою температурою понад 38 градусів за Цельсієм у разі проведення вимірювання ртутним термометром. Лізис – це повільне падіння температури з поступовим зникненням симптомів хвороби. І під кінець температурний лист. Це найголовніший документ, в якому записуємо дані термометрії.
Яка ж роль розпитування у діагностичному процесі? Розпитування є найважливішим суб'єктивним методом обстеження хворого, що ґрунтується на збиранні його спогадів. Також це, можемо сказати, що це сукупність даних, одержаних шляхом розпитування хворого, називається анамнезом. Розпитування як метод дослідження має величезне діагностичне значення. Яка ж його роль? На його роль доводиться понад 50% одержуваної інформації про захворювання, тоді як решта 50% припадає на інші методи дослідження – фізикальні, інструментальні і лабораторні. Розпитування дає змогу виявити функціональні розлади і оцінити нервово-психічний стан хворого. Також розпитування має значення для ранньої діагностики початкових стадій захворювання, коли ще пацієнт не відчуває певних симптомів захворювання. Деякі патологічні стани, зокрема такі як стенокардія, можуть бути діагностовані насамперед шляхом розпитування. Так? І розпитування дає змогу виявити зв'язок цього захворювання із перенесеними раніше хворобами, а також умовами праці і побуту хворого. Є незамінним методом вивчення хворого як особистості та найпростішим способом установлення необхідного контакту між хворим і лікарем. Відомості, отримані під час розпитування хворого, є відправним моментом для проведення обстеження і діагностики захворювань надалі. Усі відомості записуються до історії хвороби, оскільки це є основний документ, в якому реєструються всі відомості про хворого, захворювання і інші маніпуляції. На даному слайді ви бачите складові частини історії хвороби, як, наприклад, це загальні відомості про хворого, паспортна частина, скарги хворого, опитування по системах, анамнез хвороби, анамнез життя. Надалі йде об'єктивне обстеження хворого лікарем, після чого лікар може встановити попередній діагноз. Наступний йдуть дані додаткових досліджень, після яких лікар вже може виставити остаточний клінічний діагноз. Далі наступна складова – це лікування, щоденник спостережень і епікрис. Перейдемо конкретніше до паспортної частини. В паспортній частині ми заносимо такі дані, як прізвище, ім'я і по батькові, вік, сімейний стан, стать, національність, освіту, місце проживання, місце роботи, професію, адресу найближчих родичів та дату надходження в клініку. Які ж бувають скарги? Скарги є основні і додаткові. Основні скарги – це ті, які пред'являє сам хворий. Додаткові скарги – це ті, які лікар виявляє, активно ставлячи питання хворому. Які ж бувають скарги? Скарги бувають щодо болю, гострий та тупий. Далі ми визначаємо локалізацію болю. Так? Дуже головним критерієм є поширення, тобто ірадіація болю. Запитуємо, чи біль тимчасовий або постійно турбує пацієнта. Наголошуємо на умовах виникнення болю, а також запитуємо, які ж умови полегшують цей біль. І також супутні симптоми, як, наприклад, підвищення температури, блювота, нудота і так далі. Які ж правила проведення розпитування хворого? По-перше, розпитування треба проводити самому і не покладатися на записи в медичній карті хворого, щоб не втратити власних вражень, що їх одержано під час розпитування.
Наприклад, нездужання для хворого може бути малозначущим або перебільшеним. Мета розпитування, треба пам'ятати, це ми повинні установити відчуття хворого, а саме те, що він сам думає про хворобу. Під час розпитування важливо дати можливість пацієнту невимушено розповісти про своє самопочуття, тактовно керуючи викладом скарг у хронологічному порядку, особливо звернувши увагу на початок, розвиток і тривалість кожного симптому. Увага і терпіння з боку лікаря – це незамінна умова створення атмосфери довіри і співпраці між хворим та лікарем. Після розповіді хворого лікар виділяє головні та другорядні скарги, уточнює їхні деталі і подробиці, а потім проводить розпитування щодо загального самопочуття стосовно органів та систем. Саме розпитування щодо систем дає змогу виявити зміни з боку інших органів, які можуть бути з одного боку як причиною, так і наслідком основного захворювання, а з іншого – бути ускладненням супутнього захворювання. Під час розпитування варто записувати лише вузлові моменти, ключові, і фіксувати найхарактерніші слова й вирази хворого. Перейдемо до розпитування конкретно по системам. По-перше, запитуємо пацієнта про загальну працездатність, настрій, пам'ять, увага, чи змінилися вони. Наступне, головніше, це сон, його глибина, тривалість або безсоння, чи присутній головний біль. І уточнюємо їх характер, локалізацію, періодичність, які явища супроводжують. Чи є запаморочення, які тут умови виявлення, періодичність або які ще симптоми їх супроводжують. Чутливі шкіри, відчуття оніміння – це також дуже важливі симптоми, які ми повинні деталізувати у хворого. Щодо дихальної системи, потрібно дуже уважно запитати пацієнта, чи змінився носове дихання, чи є нежить, зміна голосу, якщо є, то які це причини, чи є біль у грудній клітці. Деталізуємо локалізацію, характер і радіацію. Зв'язок його з фазами дихання – це дуже важливо. Чим знімається або після чого його вираженість збільшується. Чи присутні напади ядухи, кашель. Кашель також може бути сухим або вологим, з мокротинням, періодичним, постійним. Далі, мокротиння. Чи воно присутнє? Якщо так, то яка його кількість за добу, характер, колір, запах, домішки в крові і в яку пору виділяється більша кількість мокротиння, а також чи присутнє кровохаркання. Запитуємо, чи є відчуття болю у пацієнта, пов'язане з хворобами серцево-судинної системи, тобто які болі він відчуває за грудиною. Уточнюємо їх характер, інтенсивність і радіацію, періодичність, причину виникнення, тривалість, частоту, чим припиняються і чим супроводжуються. Чи присутня задишка? Задишка може бути присутня, наприклад, під час фізичного навантаження або у стані спокою. Чи присутні напади ядухи? Серцебиття. До речі, потрібно дізнатися, чи серцебиття постійне або нападоподібне. Його інтенсивність, тривалість і причини появи. Чи є перебої у роботі серця? Набряки. Особливо треба дізнатися їх локалізацію і у яку пору доби вони з'являються, і як довго тривають, і після чого зменшуються. На даному слайді ви бачите малюнок, на якому зображені відчуття пацієнта при стенокардії.
Це давлячий, зжимаючий біль, який пацієнт ось таким чином може описувати, так, як відчуття здавлення. Запитуємо далі стан апетиту. Чи він зменшився, збільшився, чи є спрага, слинотеча, присмак у роті, так? Чи змінились смакові відчуття, наприклад, також, чи змінився запах з рота, чи є кровоточивість ясень, болюче відчуття в язиці. Якщо є, то яка періодичність, так? Ми дізнаємося, причини, що стало причиною цього. Які дисфагічні явища присутні у пацієнта, як, наприклад, це порушення ковтання і проходження їжі по стравоходу. Далі дізнаємося, чи є печія, відрижка, нудота, плювання, які їх причини. Чи присутні біль у животі? Тут також згадуємо характеристики болю. Так, це локалізація, характер, ірадіація і зв'язок з уживанням їжі. Постійний чи періодичний цей біль, нападоподібний, чим припиняється, чим він збільшується. Запитуємо про частоту дефекації, консистенцію випорожнень, колір, чи є там присутні домішки крові, слизу, і чи є інші домішки, як, наприклад, це членики гельмінтів. На даному малюнку ви бачите локалізацію болю при гострому панкреатиті та при хронічному. І малюнком там зображено так локалізація його і ірадіація. Запитуємо про, якщо є біль у лунній ділянці, запитуємо також про характер цього болю та інтенсивність. Запитуємо про сечовипускання, яка частота є, характер, чи є відчуття болю, який сумарний добовий діурез і яке співвідношення нічного і денного діурезу. Яка кількість сечі, колір, прозорість, запах і домішки. Того, що колір сечі може змінюватися від світло-солом'яного у нормі до жовто-коричневого або червоного, в залежності від різних патологій. Запитуємо, чи є білі у суглобах, у кістках, у м'язах, чи є порушення рухів. Велике значення в процесі розпитування має перший контакт між хворим і лікарем. Лікар повинен допомогти хворому подолати сором'язливість, організувати духовний контакт і створити атмосферу теплоти, довіри і заспокоєння. Це дуже важливо, а особливо для літніх пацієнтів. Після отримання паспортних відомостей про хворого, першим йому задається загальне питання, що вас турбує, або на що ви скаржитеся, і надається можливість вільно висловити свою думку або причину, що привела до лікаря. Переривати хворого при цьому можна лише тільки питанням, що мають на меті розширити або уточнити ті дані, які він повідомляє. Це простий прийом, тобто надання хворому на деякий час повної можливості вільного висловлювання, має дуже велике значення. Він є вираженням уваги, поваги лікаря. І це саме початку сприяє виникненню почуття довіри хворого до лікаря і становлення нормальних взаємовідносин між ними. Також при розпитуванні хворого лікарю завжди необхідно пам'ятати про те, що кожен хворий знаходиться в надзвичайному для нього положенні.
і в особливому стані занепокоєння, тривоги, напруженого очікування. В такому стані хворий реагує на все, що відбувається під час лікарського дослідження з підвищеною емоційністю. Тому лікар повинен бути дуже уважним, чемним, обережним як у формулюванні своїх питань, так і у висловлюванні і в зверненні до хворого. Бесіда з хворим ні в жодному разі не повинна носити характер анкети, так, допиту. Лікар повинен контролювати кожне слово і враховувати враження, які він справить на хворого. Хворий насторожений, його увага вкрай загострена, він фіксує і невірно тлумачить навіть дрібні деталі в діях кожного медичного медпрацівника. Не можна обійти увагою і рівень освіченості хворого, іноді знайомого з багатьма медичними термінами. Жести, міміка, кивання головою, недомовлені фрази і незрозумілі слова в бесіді біля ліжка хворого – все це може бути неправильно сприйнято пацієнтом. Не можна обривати розповідь хворого недоречними різкими зауваженнями і проявляти своє нетерпіння. Це якимось чином паралізує психіку хворого, змушує його піти в себе і робить в подальшому зовсім недоступним для лікаря. Неприпустимі квапливість, неуважність, нетерплячість при висловлюванні скарг хворого. Також при розпитуванні хворого все особисте у лікаря має піти на задній план, в тому числі і настрій. Лікар повинен пам'ятати, що у хворого може бути підвищена, іноді помилково, сором'язливість. Це потрібно враховувати, м'яко і поступово піднімати завісу над тим, що лікарю обов'язково потрібно знати для успіху діагностики та лікування, і що хворий хотів би приховати. У всіх випадках, по можливості, розпитування хворого лікарем повинен відбуватися один на один, без присутності інших осіб і в окремій кімнаті. Особливого підходу вимагають до себе хворі з хронічними захворюваннями, які протягом ряду років періодично перебували в стаціонарах, лікувалися і консультувалися у багатьох досвідчених лікарів, зазнали на собі вплив різних терапевтичних методів. Деякі з них вже з недовірою скептично ставляться до медицини в цілому. Для лікаря важливо терпляче і ретельне розпитування хворого про всі його етапи багаторічного лікування. Дуже важливо з'ясувати, які методи лікування і терапевтичні засоби були застосовані. Приступаючи до лікування хворого з хронічною недугою, треба подбати про підняття його настрою, відновлення віри, корисність і необхідність призначених йому лікувальних заходів. Ця мета буде досягнута, якщо в комплексну терапію хворого включають такі лікувальні компоненти, з якими він раніше не зустрічався, і які для нього є новими, невипробуваними. Ефективність лікування хронічного страждання хворого нерідко буває тимчасовим і проявляється не відразу. Тому хворому слід веселити думку про те, що повна ліквідація його хвороби можлива лише при самому терплячому, наполегливому і тривалому лікуванні. Велике значення мають правильно проведений огляд хворого, використання методів фізичного дослідження для постановки діагнозу. Обстежити хворого бажано в окремій кімнаті. Необхідно виробити навички щадного, безболісного виконання діагностичних і лікувальних процедур.
Безболісне виконання лікарських маніпуляцій не тільки сприяє встановленню нормального контакту з хворим, але й полегшує роботу самого лікаря. Наприклад, якщо проводити пальпацію живота безсистемно, грубо та нічого крім хворобливих відчуттів у хворого не викликати, то результату це не дасть. Огляд хворого, наголошую ще раз, повинен проводитися в теплому, світлому приміщенні. Слід пам'ятати про сором'язливість хворих, такі бувають, і тактовно допомогти хворому подолати її. Сором'язливість хворого не повинна перешкоджати лікарю оглянути хворого повністю. На шкірі хворого можуть бути різні висипання, наприклад, псоріаз. І, наприклад, може відчуватися неприємний запах шкіри. Хворий страждає від цього і соромиться свого вигляду. І лікар не повинен ні в жодному разі якимось чином проявляти гидливість при цьому. Необхідно пам'ятати також і про попередження можливості виникнення еротичних почуттів при огляду хворого. Це треба не допускати. Велике значення мають правильно побудовані взаємовідносини з родичами хворими. З бесіди з ними можна отримати цінні для лікаря доповнення щодо анамнезу хворого, а це важливо у випадках неясного діагнозу. У випадках, якщо хворий знаходиться в несвідомому стані, або якщо він глухонімий, або чому-небудь не може дати письмових відповідей, або якщо він втратив здатність мови в результаті ураження головного мозку, а також при дослідженні маленьких дітей. Потрібно дотримуватися правила, що повідомляти родичам найголовніші і перевірені відомості. Уникати говорити з приводу ознак, що не дають нам визначення діагнозу і результату. При розмові з родичами хворобу потрібно уникати елементів зайвого оптимізму, так як і залякування. Так, в першому випадку, якщо в перебігі захворювання виникнуть які-небудь важкі ускладнення, наприклад, навіть при неоскладненому інфаркті міокарда може розвинутися фібриляція шлуночків серця, яка може призвести навіть до смерті. У родичів виникнуть думки про недооцінку стану хворого і неправильну тактику лікаря. У другому випадку надмірно похмурий настрій і тривоги родич можуть мимоволі передатися хворому. У разі ж безнадійного прогнозу, який слід приховати від хворого, лікар повинен повідомляти родичам справжній стан речей, але зробити це з великим тактом, проявити співчуття до їхнього горя, показати, що для хворого зроблено і робиться все, що можливо, щоб полегшити його страждання. При цьому родичі повинні бути впевнені, що використані всі існуючі методи діагностики і лікування. В процесі роботи лікар може зустрітися з неврівноваженими, невротичними родичами, які пред'являють часом необґрунтовані звинувачування і вимоги до медичних працівників. Це не тільки ускладнює часом роботу лікаря, а й негативно впливає на процес одужання хворого. У подібній ситуації лікарю дуже необхідно стримати свої емоції, залишатися зовні спокійним, проявити тверду стриманість. Саме така поведінка охолоджує необґрунтований гнів невихованих людей, заспокоює неврастеніка. Відвідування хворих такими родичами недоцільно і потрібно обмежувати, але по можливості. Перейдемо до наступного етапу історії хвороби – це анамнез захворювання. У цьому розділі докладно і в хронологічному порядку описується виникнення, перебіг і розвиток захворювання
від перших його ознак до моменту обстеження пацієнта. Під захворюванням слід розуміти основне захворювання – це хворобливий стан, що послужив причиною госпіталізації. Анамнез захворювання відображає розвиток хвороби від її початку до справжнього моменту. Ще раз повторююсь, так? Тобто включає початок хвороби, подальший перебіг, проведені діагностичні заходи, проведене лікування, а також його ефективність. І також можна додати ще причину захворювання, на думку пацієнта. Наступним етапом історії хвороби є анамнез життя. Це медична біографія хворого, що відображає усі періоди його життя. Наприклад, це місце народження, побутові умови в дитинстві та перенесені дитячі захворювання, трудовий анамнез, матеріально-побутові умови, сімейний стан, перенесені захворювання у минулому, шкідливі звички, спадковість по лініях батька і матері, алергологічний анамнез, травми, операції, а також у жінок особливо уважно розглядається гінекологічний анамнез. Наступним етапом йде об'єктивне обстеження хворого. Об'єктивне обстеження хворого вивчає окремі органи і системи, наприклад, систему органів дихання, серцево-судинну систему, органи травлення, органи виділення, ендокринну систему і нервову. Тут ми повинні виділити наступні терміни – загальний огляд, пальпацію, перкусію і аускультацію. Загальний стан хворого може бути задовільним, середньої тяжкості, важкий і вкрай важкий. Положення хворого може бути активним, пасивним і вимушеним. Стан свідомості може бути ясним або порушеним. Визначають наступні терміни – це ступор, сопор або кома. І також загальний вигляд, хабітус, хворого включає конституцію, масу тіла і зріст хворого. На даному слайді ви бачите різні види положення тіла. Як, наприклад, активне положення – це те положення, при якому хворий легко змінює своє положення в залежності від обставин. Пасивне ж положення спостерігається при несвідомому стані хворого і в разі крайньої слабкості. Хворі нерухомі, голова і кінцівки звисають в силу їх тяжкості. І вимушене положення. Вимушене положення хворий приймає для ослаблення або припинення наявних у нього хворобливих відчуттів. Наприклад, біль, кашель, задишка. На малюнках ви бачите вимушене положення ортопної у пацієнта з бронхіальною астмою. Наступний малюнок описує положення хворого пацієнта на хворому боці при абсцесі легені. Це також вимушене положення. Стан свідомості. Виокремлюємо ступорозний стан. Перекладається як стан оглушення. Тобто хворий погано орієнтується в навколишній обстановці і на запитання відповідає із запізненням. Наступний – це сопорозний стан або сплячка, з якої хворий виходить на короткий час при гучному оклику чи трясінні. Рефлекси при цьому збережені. І останнє – це коматозний стан, або ви ще чули кому. Це несвідомий стан, що характеризується повною відсутністю реакції на зовнішні подразники, відсутністю рефлексів і розладом життєво важливих функції. Далі, при загальному огляді, лікар обов'язково оглядає шкіру та її похідні. Наприклад,
Оцінюю колір шкіри. Блідність шкіри. Може лікар розказати про спазм судин різного генезу або зменшення кровонаповнення судин при колапсі чи крововтраті. Блідність шкіри з потовщенням її може виявлятися у хворих з міксидемою. І таке дуже цікавий колір шкіри кава з молоком є ознакою затяжного септичного ендокардиту. Навпаки, почервоніння шкіри спостерігаємо при лихоманці, тепловому чи сонячному ударі, роботі на відкритому повітрі або при еритремії. На даних малюнках ви бачите блідні шкіри при анемії у пацієнтки і гіперемію шкіри при еритремії. Також шкіра може мати синюшне забарвлення. Це є ознакою недостатності кровообігу чи хронічної легеневої серцевої недостатності. Жовте ж забарвлення ви можете спостерігати на малюнку. Спостерігається при збільшенні кількості білірубіну, що є ознакою захворювань печінки або підвищеного гемолізу еритроцитів. Темнокоричневе ж забарвлення шкіри виявляється при недостатності функції наднирників. Забарвлення шкіри нагадує інтенсивну засмагу, але вона більш виражена на відкритих ділянках. Тут ви бачите на малюнках знизу ось бронзовий колір шкіри при хворобі Адісона. Далі ми оцінюємо вологість шкіри. Підвищена вологість шкіри може спостерігатися у здорових людей при високій температурі довкілля, при тяжкій роботі, при емоційному перевантаженні, при туберкульозі, це при патологічних станах, характерно нічні виснажуючі поти, при гнійних захворюваннях і септичних станів. Підвищена питливість може виявлятися при тиреотоксикозі і нейроциркуляторній дистонії. Надмірна ж сухість шкіри може бути ознакою зневоднення організму, наприклад, при проносах, нестримного блювання, при надмірному виведенні рідини нирками, при таких захворюваннях, як цукровий, нецукровий діабет. Також вологість шкіри може залежати від прийому ліків. Наприклад, сухість спостерігається при прийнятті атропіну або може бути ознакою гіпофункції щитоподібної залози, коли зниження тургору супроводжується підвищеним зроговінням шкіри. При огляді можна виявити лише значно збільшені лімфатичні вузли. При цьому звертають увагу на зміни шкіри над цією ділянкою. Можливо, утворення почервонінь або утворення нориць. Більш детально стан вузлів можна оцінити при пальпації. У здорової людини загалом лімфатичні вузли не збільшені і не пальпуються. Як же проводиться пальпація лімфатичних вузлів? Вона проводиться послідовно. Ви бачите на малюнку етапність цього дослідження. Спочатку проводять пальпацію шийних, підщелепних, над- і підключичних, пахових, ліктьових, пахвинних і підколінних лімфатичних вузлів. Лімфатичні вузли пальпують долоневою поверхнею пальців рук, а більш глибоку пальпацію проводять кінчиками пальців. Визначають при цьому величину вузлів, їх консистенцію, болючість, рухомість, злучність з оточуючими тканинами, флюктуацію і наявність рубців над ними. Далі оглядають кінцівки. Огляд рук і ніг. Руки у здорової людини прямі. Щоб це визначити, обстежуваний витягає їх вперед долонями догори і з'єднує так, щоб мізинці стикалися, як це показано на малюнку.
Якщо при цьому руки не стискаються ліктями, значить вони прямі. В іншому випадку кажуть про X-подібну форму. Звертаючи увагу також на деформацію нижніх кінцівок. Ноги можуть бути прямими, O-подібними або X-подібними, як ви бачите на малюнку. Прямі ноги у вертикальному положенні дотикаються одна одної п'ятами, внутрішніми щиколотками, литками і внутрішніми виростками і всією поверхньою стеген. Ноги O-подібної форми стискаються тільки в верхній частині стегон і п'ятами. X-подібні форми в ділянці стегон, внутрішніх виростів стегна і розходяться в ділянці литок і п'ят, як це показано на останньому малюнку. Відстань між виростами стегон при O-подібній формі і між п'ятами при X-подібній формі більше 5 см вказує на значне відхилення форми ніг від норми. Стопи можуть бути сплющеними і плоскими. Непропорційно великі стопи виявляються при акромегалії. Далі відбувається обстеження суглобів і локомоторного апарату. Починають з детального огляду уражених суглобів. Кожен суглоб має властиву йому форму. При розвитку у суглобах патологічних процесів змінюється їх зовнішній вигляд. Найлегша ступінь цих змін – це зміна контурів суглобів. Це ми кажемо про згладженість його контурів. Припухлість суглобів, тобто це повна втрата його природних обрисів за рахунок набряку тканин і випуту в суглоб, що виявляється при пальпації. Хронічні запальні процеси в суглобах зумовлюють стійку деформацію і дефігурацію суглобів. Наприклад, куляста деформація колінних суглобів частіше буває при ювенільному ревматоїдному артриті. Варенетиноподібна при туберкульозному артриті, булавовидна при сифілісі. На даному слайді ви бачите типові зміни кистей рук при ревматоїдному артриті, а саме ласти моржа. На цьому слайді ви бачите зміна постави при хворобі Бехтєрєва. Називається ця поза прохачам. Далі. Звертаємо увагу на голову. Значні зміни розмірів черепа частіше виявляються при огляді дітей. Наприклад, це збільшений череп при гідроцефалії або зменшений при мікроцефалії. Далі чотирикутна форма голови частіше є ознакою перенесеного у дитинстві рахіта. На даних малюнках ви бачите, як виглядає гідроцефалія у дорослому віці і мікроцефалія. Це малюнок поруч. Звертаємо увагу на обличчя. Набрякле обличчя буває при захворюваннях нирок. Називається воно фаціас нефрітіка. Також при частих нападах при бронхіальній астмі і надсадному кашлі, місцевому венозному застої внаслідок пухлинного процесу середостіння чи випітному перикардиті внаслідок стискання верхньої порожнистої вени, може бути і алергічного походження, наприклад, набряк квінк. При серцевій недостатності обличчя набрякле, жовто-бліде, з синюшним відтінком. Рот напіввідкритий, губи ціанотичні, очі злипаються. Називається таке обличчя обличчя Корвізара, і воно вам дано на малюнку. Якщо ж спостерігається ціанотичний рум'янець на щоках, синюшне забарвлення слизової губ і кінчика носа, також присутні легкожовтушні склери, це характерне обличчя при стенозі лівого атріовентрикулярного отвору. І називається таке обличчя
Фаціас мітраліс. І ви можете побачити поруч з малюнком, так, жінку, яка має мітральне обличчя. Фаціас мітраліс. Насторожене, тривожне, перелякане обличчя, розширені очні щілини, підшкувачі блискучі перелякані очі – це все характерно для тиреотоксикозу і називається фаціас безодовік. При міксдемі навпаки, лице набрякле, рівномірно заплиле, амімічне, очні щілини звужені, волосся на зовнішніх половинах брів відсутнє, ніс і губ потовщені, шкіра бліда, збільшені виступаючий ніс, нижня щелепа, надбрівні дуги, лобні горби, а також товсті губи дозволяють запідозрити таке захворювання, як акромегалія. Якщо ж ми спостерігаємо інтенсивно червоне, округле, як повний місяць обличчя з розростанням бороди і вусів у жінок, це може виявлятися при хворобі Піценко-Кушна. Тут ви бачите на малюнку обличчя при тиреотоксикозі. Зверніть увагу, будь ласка, на очі. Вони мають такий витрішкуватий вигляд, так? І обличчя при міксидемі. Жінка має таке амімічне обличчя. І трохи набрякло. Якщо спостерігаємо метелика на переніссі, тобто я маю на увазі це еритема на спинці носа, або в ділянці щік чи надбрівних дуг, це виявляється при червоному вовчаку. Ось ви бачите дівчину, яка має саме ці зміни на обличчі. При системній же склеродермії обличчя маскоподібне, амімічне, шкіра восковидна, натягнута, блискуча, тяжко береться у складку, очі напіввідкриті, губи витончені, ротова щілина звужена і оточена зморшками у вигляді кесету. Це наступний малюнок, який ви можете побачити. Якщо ж спостерігаємо темно-бузкову еритему і переорбітальний набряк на обличчі, то ми можемо діагностувати дерматоміозит. Фаціас гіппократіка при важких захворюваннях органів червної порожнини характеризується наступними симптомами. Це глибоко запалі очі, загострені риси, шкіра різко бліда з синюшним відтінком і вкрита каплями холодного поту. Також при огляді обличчя ми звертаємо увагу на очі. Звертаємо увагу на саме на ширину очних щілин, стан повік, кон'юнктиви, склер, рогівки і зениць, а також розмір, симетричність і реакцію на світло. Наступне – звертаємо увагу на ротову порожнину. Сухі, потріскані губи, вкриті коричневими кірками, найчастіше бувають при тяжких інфекційних захворюваннях, що супроводжуються лихоманкою. Ціаноз же слизової губ є ознакою недостатності кровообігу. Герпетичні висипання на губах, як ви можете бачити на малюнку, виявляються також і при лихоманці, вірусній інфекції і запаленні легень. Кровотечивість же ясень виявляється при гіповітамінозі, геморагічних станах, отруєннях металом, наприклад, свинець, ртуть і пародонтозі. Виразки на яснах і на слизовий щік є ознакою кандидомікозу. Афти, міхурці можуть бути проявами гінгівіту і стоматиту. Також звертаємо увагу на зуби, оцінюємо їх кількість і наявність каріусу. Звертаємо увагу також на язик, на його форму і величину. Збільшений товстий язик може бути проявом мікседеми, акромегалії, алергічної реакції, пухлини чи його травми.
Гладкий язик з атрофованими сосочками виявляється при захворюванні шлунка. Сухість слизової язика з тріщинками вказує на тяжкий стан хворого. Відбитки зубів на бокових поверхнях язика є ознакою збільшення його, а дрібні рубчики – внаслідок травматичних прикусів при епілептичних нападах. Тремтіння же кінчика висунутого язика виявляється при тиреотоксикозі та алкоголізмі. Відхилення його вбік, як ви можете бачити на малюнку, девіація, характерно при геміплегії внаслідок порушення мозкового кровообігу. Закінчують огляд ротової порожнини детальним обстеженням зіву і мигдаліки. На даному малюнку ви можете побачити, як виглядає язик при скарлатині. Він має певну назву, яка називається малиновий язик. Наступно переходимо до огляду шиї. Звертаємо увагу на її висоту. Для хворих з емфіземою легень характерна коротка шия, коли голова виглядає якби посадженою на грудну клітину. Набухлі, розширені вени на шиї є ознакою застою крові внаслідок серцевої недостатності, а також затрудненого відтоку крові з верхньої порожнистої вени при пухлині середостіння, ексудативному перикардиті, медіостеноперикардиті. При огляді можна побачити пульсацію сонних артерій, називається танокаротит, при вираженій серцевій недостатності клапанів аорти. Збільшення щитоподібної залози може бути рівномірним, і тоді при огляді виявляють круглу шию або може ізольовано збільшуватись одна її доля при, наприклад, аденомі. На малюнку ви бачите жінку, у якої збільшена щитоподібна залоза. Далі ми визначаємо, які ж конституційні типи має наш хворий. Вирізняють астенічний тип, так, астеніки. Вони характеризуються тим, що поздовжні розміри тіла переважають над поперечними, кінцівки переважають над тулубом, грудна клітка над животом, обличчя вузьке, шия тонка і довга, грудна клітина вузька і плоска. Підшкірний шар розвинутий мало і шкіра витончена і суха. Гіперстеніки – це коренасті люди. У них череп невисок, обличчя округле і широке, шия товста і коротка, короткі кінцівки. Живіт переважає над грудною клітиною, і м'язи в них достатньо добре розвинені. Нормостеніки – відрізняються пропорційністю, і вище зазначені ознаки виявляються з відхиленням до середніх характеристик. На даному малюнку ви бачите типи, які ми вже перелічили: астенічний, нормостенічний і гіперстенічний. Далі ми визначаємо антропометричні дослідження. Нагадаємо, що ж таке антропометрія? Це спосіб вивчення людини за допомогою вимірювань. З показників, що мають найбільше практичне значення, слід надавати зросту, масу тіла, окружність грудної клітини. Виходячи з цих величин, враховують такий індекс. По-перше, це зрісто-ваговий показник. Він дорівнює 32 до 40 – це його нормальне співвідношення. Більш високе значення говорить про надмірну вагу, а нижче – про недостатню. Далі визначаємо індекс пропорційності між зростом і окружністю грудної клітини. І індекс Пін'є. Нормі він дорівнює 20 і дозволяє дати цифрову оцінку конституціальному типу людини. Тут ви можете побачити приклади, як проводиться
Антропометричні вимірювання. Перший малюночок під буквою А – це вимірювання зросту. Б – це зваження. І В – це вимірювання обхвату грудної клітини. Переходимо до основних методів фізикального обстеження. Перше – це пальпація. Це метод обстеження хворого, під час якого використовується дотик, тобто тактильне почуття. Пальпацію проводять пальцями. За допомогою цього методу визначають фізичні властивості досліджуваних об'єктів, органів або утворень. Наступний метод – це перкусія. Від латинського в перекладі означає «вистукування». Це метод, принцип якого полягає в тому, що під час постукування по певній ділянці тіла виникають різні звуки, характер яких залежить від структури та ступені пружності тканин. Розрізняють безпосередню та опосередковані перкусії. Наступний метод – це аускультація. Це метод дослідження звуків, які утворюються самостійно в різних внутрішніх органах під час їх діяльності. Основи аускультації розробив та вів у клінічну практику французький лікар Рене Лаєнек. Розрізняють два способи аускультації – безпосередню та опосередковану. Безпосередню аускультацію проводять шляхом прикладання вуха до шкіри певної ділянки тіла людини. Нині її використовують дуже рідко. Опосередкова наша аскультація здійснюється за допомогою різних приладів, як, наприклад, стетоскоп або фонендоскоп, які проводять звукові хвилі з поверхні тіла до вуха лікаря. Перейдемо до наступної частини нашої відеолекції – це роль температурного гемостазу в забезпеченні життєдіяльності організму. Вона надзвичайна. Так, температура тіла є важливим діагностичним і прогностичним показником стану хворого, оскільки її підвищення в більшості випадків свідчить про розвиток захворювання та про особливості його перебігу та реакції організму на патологічний процес. У звичайних умовах, нагадаю, температура тіла людини становить від 36,4 до 36,8 градусів за Цельсієм. Які ж є методи вимірювання температури тіла? У медичній практиці використовують наступні типи термометрів – інфрачервоний, електронний, ртутний. І на даних малюнках ви бачите, як виглядає наш звичайний ртутний термометр і інфракрасний. Ми можемо вимірювати температуру тіла в різних ділянках. Наприклад, максилярно – це в пахові западині, орально – в ротовій порожнині, ректально – в прямій кишці, вагінально – в піхві, в ушному каналі – на лобі або паховій складці. Що ж таке ртутні термометри? Всі ви з ними знайомі. За метрологічними характеристиками це найточніший термометр. В основному погубка таких термометрів становить не більше 1,1 градуса. При цьому ртутний термометр є недорогим і універсальним в застосуванні. Тобто він підходить для всіх трьох способів вимірювання температури – орального, ректального і аксилярного. До недоліків можна визначити, наприклад, повільне вимірювання і висока ймовірність розколу. Наступний термометр – це галінстановий термометр. Він не має ртуті, замість в неї знаходиться галінстан – це суміш рідких металів. На відміну від ртуті, галінстан малотоксичний і нешкідливий для людини. Безпечний безртутний термометр приходить на заміну звичному ртутному. При цьому зберігає метрологічні характеристики ртутного. Електронні термометри.
Це сучасні аналоги ртутних вимірників. Вони дуже швидко проводять вимірювання. При цьому деякі моделі для зручності використання мають м'який вимірювальний наконечник. Однак ми маємо похибку в таких термометрах, і вона може бути вища в залежності від діапазону вимірювання. На відміну від ртутних аналогів, моделі електронних медичних термометрів затвердженого типу підлягають періодичній перевірці. Інфрачервоні термометри. Вони незамінні для безконтактної термометрії і дозволяють оперативно отримувати дані про температуру тіла. На даному малюнку ви бачите приклади таких термометрів. Обов'язково проводиться дезінфекція термометрів. І на даному малюнку ви бачите, які приклади розчинів використовуються у лікувальних закладах. Це, наприклад, розчин хлораміну, перекису водню і спеціальні розчини, такі як дезоксон-1. Перейдемо до методик дезінфікування ртутного термометра. Після використання ртутний термометр піддається дезінфекції. Ніколи ртутний термометр не потрібно мити гарячою водою. Потрібно підготувати ємність з темного скла і укласти на дно вату і налити дезінфікуючий розчин. Далі потрібно укласти термометри в підготовлену ємність, повністю зануривши їх в дез-розчин, і вказати час, коли почалася ця дезінфекція. Далі, після певного часу треба вийняти термометри і сполоснути їх водою і витерти насухо. І обов'язково потрібно зберігати чисті термометри у іншій ємності з відповідним маркуванням. Дезінфекція електронного термометра проходить в рази простіше, так як сам цей корпус можна обробити спиртовмісними розчинами або серветками, після чого необхідно обробити металевий наконечник, його також обробляють спиртовими серветками або ватним тампоном. Наголошую, що промивати під поточною водою не рекомендовано. На даному слайді ви бачите приклади зберігання термометрів. Це контейнери з непрозорого пластику. Яка ж методика вимірювання температури тіла? По-перше, ми розбираємо для ртутного термометра. Перше, треба вимити руки теплою водою з милом. Подалі, оглянути пахову западину і витерти її насухо. Взяти термометр і струснити його нижче 35 градусів за Цельсієм. І розташувати термометр так, щоб цей ртутний резервуар був стиснутий з усіх боків тіла. Вимірюється температура приблизно 10 хвилин. Звертаємо увагу, щоб між термометром і тілом людини не було білизни. Далі виймаємо термометр і фіксуємо дані в історії хвороби у спеціальному листку. Далі ми струсуємо термометр і його обробляємо. На даному малюнку ви бачите алгоритм, який ми з вами обговорили на попередньому слайді. Також є сучасні термометри, які б я хотіла наголосити. Так? Це, наприклад, на основі рідких кристалів. Чому вони дуже популярні? Тому що вони дуже легко використовуються. І на малюнку ви бачите дитину, да, якій просто можна укласти до лоба цей термометр і визначити по зміні кольору температуру. Перейдемо до видів температурних кривих. При постійній лихоманці температура тіла зазвичай висока в межах 39 градусів за Цельсієм і тримається протягом декількох днів або тижнів з коливанням в
межах 1 градусу. На даному малюнку ви бачите, як виглядає ця постійна лихоманка на температурному листі. Послаблююча або ремітуюча лихоманка характеризується значними добовими коливаннями температури тіла і зустрічається при гнійних захворюваннях. Зверніть увагу, будь ласка, на графік. Перемежована або інтермітуюча лихоманка характеризується різким підйомом температури тіла до 39-40 градусів за Цельсієм і спадом в короткий термін до нормальних і навіть субнормальних цифр. Даний графік ви бачите також на малюнку перемежованої або інтермітуючої лихоманки. Гектична або виснажуюча лихоманка характеризується великими добовими коливаннями температури понад 3 градуса за Цельсієм і різким падінням її до нормальних і субнормальних цифр. Причому коливання температури більше, ніж при ремітуючій лихоманці. Спостерігається при септичних станах і важких формах туберкульозу. Повторна лихоманка. При ній температура тіла підвищується відразу до високих цифр, тримається на цих значеннях кілька днів і знижується потім до норми. Через деякий час лихоманка повертається і знову змінюється ремісією гарячкових нападів. Такий тип лихоманки характерний для деяких спірохетозів, поворотний тих і так далі. Хвилеподібна лихоманка характеризується тим, що поступово, день у день, підвищується температура тіла з аналогічним характером зниження. Може бути кілька хвиль підйому і зниження температури. Відрізняється від поворотної лихоманки поступовим наростанням і падінням температури. Зустрічається при бруцельозі і деяких інших захворюваннях. Неправильна лихоманка зустрічається не більш часто. Характеризується тим, що добові коливання температури різноманітні. Тривалість не визначається. Спостерігається при ревматизмі, пневмоніях, дизентеріях і грипі. За температурними кривими розрізняють три періоди лихоманки. Перший – початковий період, або стадія наростання температури. Залежно від характеру захворювання, цей період може бути дуже коротким і вимірюватися годинами. Зазвичай супроводжується ознобом, наприклад, при малярії, крупозній пневмонії, або розтягуватися на тривалий термін до декількох днів. Наступна стадія – це стадія розпалу лихоманки. Триває від декількох годин до багатьох днів. І стадія зниження температури характеризується швидким падінням температури. Треба вирізнити поступове зниження температури таким терміном, як лізисом, що характерне при черевному тифі. Хотіла б нагадати вам, що температура реєструється на температурних листках. Що ж таке температурний лист? Це медичний документ, призначений для реєстрації в графічній формі добових коливань температури тіла хворих. У ньому фіксують також результати інших спостережень, наприклад, частота дихання, пульсу, величина артеріального тиску, кількість випитої рідини за добу і виділень сечі. Для графічного зображення добових коливань температури тіла заповнюють температурні листи, а саме температурна крива формується. Записується медсестрею і зберігається у історії хвороби. На даному слайді ви бачите приклад температурного листка. Знизу ви бачите такі дані, як дихання, вага, випити рідини, добова кількість сечі,
випорожнення і прийом ванни. Далі, збоку ви бачите тиск. Так? У нас є перша графа – це пульс, позначена літерою П, а Т – це тиск, і далі Т – це температура. Визначається, звісно, що окремими кольорами, де і будується цей графік. Ось ви бачите приклад заповненого температурного листка і графіки, які зображені на ньому. Давайте перейдемо до догляду за хворими і розберемо, як же доглядати за хворим з підвищеною температурою тіла при гарячці. По-перше, треба укласти хворого в ліжко, тепло його вкутати в ковдру і до ніг покласти грілку і дати гаряче питво. Може бути це молоко з медом, чай з малиною, калиною і липою. На чоло покласти холодну примочку. Годувати хворого потрібно 6-7 разів на добу легко засвоюваною вітамінізованою рідиною або напіврідинною їжею. Часто давати хворому, але невеликими порціями питво, овочеві, фруктові і ягідні соки. Після їжі потрібно обов'язково прополоскати рот повареною водою. Кілька разів на добу проводити туалет ротової порожнини. Якщо ж є присутні тріщини на губах, змастити їх олією. Це може бути і звіробою або обліпихою. Часто треба міняти настільну білізну, оскільки пацієнт має потовиділення, і проводити обробку шкіри. Проводити профілактику пролежнів. Стежити, щоб хворий тривалий час не перебував у одному положенні. Регулярно провітрювати приміщення. І обов'язкова умова, що протягом усього періоду часу хворий повинен дотримуватись ліжкового режиму. Дякую вам за увагу!